До нас звернулися громадяни з проханням допомогти в ситуації, що склалася, яка загрожує міжнаціональним конфліктом. Село Червоні Поди, правильно, яке знаходиться на 7-му кілометрі біля Кривого Рогу, вийшла конфлікт, який може перерости в міжнаціональний. Виходячи з того, що ми хочемо запобігти цьому конфлікту, ми виїхали сьогодні, щоб з'ясувати ситуацію. Нам не потрібні такі ж самі безлади, як в Москві, тому ми хочемо упередити їх. Що було? Громадянина, українця, який проживає в цьому селі, порубав армян по національності, як би це було на побутовому рівні. Але відрубав йому пальці, ногу, пробили легені. Все це вийшло так, що це все може перерости в міжнаціональний конфлікт, як ми сказали. Тому що мало того, що це виходить, що якщо вірити цьому армяну, це самосуд. Хоча там злочином з боку цього Андрія Сушенка не пахло. Крім того, що взагалі людина втратила здоров'я просто через якусь там лють, яка вилилась на цьому Сушку Андрію. За нашими даними, слідство ведеться в Криворізькому районі. Якщо вірити жінці, дружині цього Андрія, і йому, так як по селу ходять чутки, чутки зрозуміло, що не можуть бути фактом. От ми хотіли б з'ясувати, правда це чи ні. Що той, хто йому допоміг, Мишко, який підібрав його порубано, стікаючою кров'ю, зараз перебуває під слідством. Ті люди, які вбивали, і той, хто допомагав тому Мишкові, на наш лад, Бориса, так він себе називає, і той, хто допомагав йому, робітник, вони зараз на волі і ще й приходять, і глузують з цієї сім'ї. Коли тікають, що треба оплатити ці розходи, які на лікування пішли, плюс те, що він не працює, непрацездатний, не зрозуміло, чи буде непрацездатний. Вони кажуть, що ми віддали гроші, багато міліції віддали, тому треба було брати ті копійки, що ми вам давали, мовляв, тепер вже пізно, все віднесли в міліцію. І в селі зараз склалась така ситуація ненормальна. Люди вже якби хочуть самі помститися, бо ходять чутки, що владу купили представники органів внутрішніх справ. І вони хочуть помститися, тому щоб запобігти цьому міжнаціональному конфлікту, щоб у нас не було те, що було з армянами, вийшов конфлікт в Марганці, ми знаємо, коли вони вбили міліціонера, конкретно там громадянин. Будемо вважати так, це не кращі представники. Є нормальні громадяни армянської національності, які хочуть тут жити, сплачують податки і дотримуються закону. А є такі, які приїхали і думають, що їм тут все можна, виходить так. Ми знаємо, що було кілька років Царичанське село таке під Дніпропетровським конфліктом з національному ґрунту, теж з армянами. Ми хочемо відстежити, це тенденція чи випадок. Якщо третій раз, то вже випадок, який переходить в систему. Тому, звертаючись до влади, ми хочемо поставити питання, що вони роблять, щоб запобігти цим міжнаціональним конфліктам, які не зрозуміло, що можуть перерости. Може, в нас недосконалий закон. В Європі вже прийняли закон, якщо член сім'ї, мігрант, порушує закон, то переселяють цю сім'ю назад на батьківщину. Може, що треба сприяння з боку громадськості? Ми сьогодні їздили з казаками тернівськими. А може просто треба зробитися прозорим все це і розібратися, щоб не було там корупції в розслідуванні цих злочинів. Тому що все це до добра не приведе. Хочу наголосити на тому, що з чого зараз все це ситуація перерастає, може перерости в конфлікт. Тому що кажуть, що цей Мишко, який підібрав його на дорозі, він якийсь там неблагополучний, чи наркоман, чи що там, який підібрав, по суті, врятував йому життя. Кажуть, що він зараз підозрюваний і ледь не під слідством вже перебуває в ув'язненні. І що ходять чутки, що купили міліцію, і ті на нього все хочуть, ці шишки на нього все, зробити його крайнім, цапним відбуванням. І тому, якби, щоб не допустити, ми вимагаємо від слідства, від влади дій. Все це було прозоро і винні були наказані. Ми сьогодні спілкувалися з потерпілим. В селі були, розмовляли з односельцями,
Як би там не перекручувалося це, де правда, всі знають. Повернутися до українців, до громадян України. Ми хочемо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», для того, щоб запобігти подальшому цьому, ми хочемо проаналізувати цю ситуацію. Тому якщо у вас були подібні випадки, ви звертайтесь до нас. І ми проаналізуємо і зробимо висновок і подамо його представникам влад як факти, на які треба реагувати вже сьогодні. Тому що ми це знаємо і впевнені. Пишіть нам, звертайтесь, заходьте на наш сайт «Свобода» в Київ, Дніпропетровськ, і на інші сайти в ваших областях, містах. І розповідайте нам про це. Ми повинні це питання вже зараз. Нам не треба. За даними міжнародних організацій, у нас перебування на території України до 5 мільйонів мігрантів. І вони люди, які несуть свої традиції, свої культури, які часто вступають якби, в суперечності з нашими. Але є закони, треба дотримуватися закону. Тому якщо серед них трапляються ті, хто думає, що може вирішувати питання самосудом якимось цим, то треба реагувати на це. Ми вас підтримуємо, ми вас захистимо.